Добрый день, я представитель профсоюза медицинского, всеукраинского. Вот у меня вопрос. Вы так понимаю, выполняющий обов'язки, да? Начальника департамента охраны здоровья. Скажите, пожалуйста, у вас є профільна освіта? А це не вже помінялося. А уже поменялось? Так, давайте продовжимо. Так, у вас є профіль? Я є лікарем-організатором управління охорони здоров'я вищої категорії. Угу. Я працюю в управлінні більше 15 років, взагалі лікар-невролог за фахом. У мене є курси підвищення на рівні міжнародних. Я не поміняю вже. Да, в тому році. А коли змінили? Була, ну, я не знаю, треба інформаційний запит давати, конкретику. Хорошо, скажіть, будь ласка. Я готова відповідати. Скажіть, будь ласка, по місцю, по лікарням. У вас все є з коронавірусом, з боротьбою з коронавірусом, з захистом, з масками, з перчатками. Засоби індивідуального захисту наразі в місті Чернівцях, міських лікувальних закладах, є. Але вони потребують постійного оновлення, тому що у нас працюють бригади різні. Так. Вони здійснюють воски. У нас працює перша міська лікарня, яка базово покриває. От зараз перша міська лікарня, головний лікар. Так. Регистрируем и давай напишу туда. Это у нас вот Є інформація, можу на русском, якщо на русском говорити. Є інформація о том, що головний врач першої больниці городської заболів на коронавірус. Є це? Он це правда? У нього плюс по коронавірусу, це правда. Там є виконуючий обов'язки лечення. Спыжик Валентин. Да, скажіть, пожалуйста, а этот главврач, он общался в это же время с господином мэром вашим. Господин мэр, проходил ли тест-систему, показывал ли он, том, что он прошел тест-систему, потому что у него был контакт? Вы знаете, по регламенту как? Да-да. Значит, если у человека выявляется коронавирус, он должен предоставить информацию за последние две недели, с кем он контактировал, и этих людей нужно проверить. Господина мэра Чернавцов проверяли? Это вопрос господина мэра. Стоп, нет. Это вопрос начальника управления охраны здоровья, потому что вы должны были дать распоряжение на проверку. Нам дают контактных с лабораторного центра, мы не даем на проверки. Информация про очаг и про контактных нам приходит с лабораторного областного центра. То есть, по моим данным, я вам могу сказать, что мэр наш Алексей Павлович проходил лабораторную диагностику. Есть подтверждение того, что после контакта, после того, как было выявлено коронавирус у главврача первой больницы, он проходил проверку. Есть эта информация? Это информация у Алексея Павловича, это передается. У Алексея Павловича это кто? Это мэр? Да. Ну. Насправді, як ми знаємо, що воно починає проявлятися тільки після двох неділь. Коли заболів главврач першої больниці? От є відео, де саме от Олексій Павлович, коли контактував з одним лікарем, так? Олексій Павлович привіз медичне забезпечення від Народного фронту, від Яценюка. Ну, понятно. Я не общались контактувати. Вони спілкувалися, звичайно, контактували. Є, от вони близько, так як ми от з вами зараз. Мы с вами... Понимаете, я вам скажу так, что по видео, которое вот сегодня только что было в эфире, снято непосредственно лицо Алексея Павловича, было видно, что он не в сильно хорошем физическом состоянии, здоровье. Либо у него просто простуда, либо он болеет. Вчера, когда я его видел в областном совете, у него глаза слезились, были красные, он пробегал мимо, и он споткнулся на лестнице, потому что у него что-то это, видать... Это, наверное, потому что он круглосуточно работает. Знаете, что касается стану его здоровья, да. Есть закон Украины, который забороняет. Забороняет, но он проверялся, просто вот украинцы хотят узнать, вот жители. Я могу сказать украинцам, что тест на коронавирус, самый не швидкий тест, а золотий стандарт – це ЛПР. Да. Це ланцюгова полімеразна реакція. ПЦР. Проходив. ПЦР – це на русском. Угу. Ну, але ви знаєте, що воно починає проявлятися після двох неділь. Тобто, якщо мер контактував з лікарем, який підтвердився плюс, так, значить він мав піти на самоізоляцію. І не підвергати... Ви як представник. Согласно закону ми говоримо. Чому ви не вплинули на міського голову? Скажіть так, ви це говорили, ви предлагали піти на самоізоляцію меру, тому що у нього був контакт
контакт з чоловіком, який був коронавірус. Я не маю як начальник управління повноваження запропоновувати комусь іти на ізоляцію. А ви говорили поліції об этом, СЕС, санпідемслужби, о том, що таке є можливість? Вся інформація є в лабораторній службі обласного підчинення. Ще раз вам. Обласного. Ми зараз за місцем. У нас все в місті Чернівці. Ви, якщо у вас немає, ви офіційно зверталися з якимось листом про те, щоб мер наш міста Чернівців самоізолювався, або його допомогли. Офіційний лист, так. Офіційний допомогли. Я не зверталася з цього приводу, оскільки лабораторний центр з приводу вогнищ надсилає нам офіційну інформацію. Я вам ще раз кажу, ви знаєте по закону, так знаєте по статистиці, по всьому, що після двох неділь тільки починає проявлятися. Так. Ще раз вам задам питання. Ви, як от ви сказали, що ви є медик, так, і ви є представник влади міста Чернівці охорони здоров'я, так? Так. Ваші обов'язки входило звертатися всі інстанції з відповідними зверненнями для того, щоб убезпечити, тому що там є представники влади, представники територіальної громади, це є депутатський корпус, це є секретар, який зараз він відійшов від нього, якщо ви побачили, сьогодні він не сидить біля мера. Значить, вони переживають, вони секретар реально відійшов від нього. Яка ситуація? Чому ви, як представник влади, виконуючи обов'язки цілого від управління охорони здоров'я, не відреагували і не звернулися з відповідним зверненням, офіційним зверненням всі інстанції? Ви ж розумієте, що ви відповідаєте зараз за здоров'я не тільки депутатів, а всіх чернівців, тому що мер входить скрізь. Вчора зайшов, ми були вчора. Вчора мер був в обласному совєті, де було безумно багато людей. Господин губернатор, госпожа Гасак, то есть очень много... Гусак. Боже, простите, Гусак. Все были начальники управления, всех служб, полиция, начальник полиции, даже мы видели Чернецов. То есть все были. То есть получается, если не дай бог, господин мэр теоретически может быть болен, но об этом сейчас не знает, он эту заразу разнес по всем. Вот это понимаете, у да? Нас есть, я понимаю, я могу сказать, у нас есть чуткий расподел обовязки. Хто бере мазок, хто на... Це понятно, подождите. Я вам конкретно задам. Ви зараз говорите по... Це лабораторний центр обласного підпорядкування. Скажіть, я як волонтер, як активіст, як люди, ми можемо в Київ обратитися в спецслужби, в служби, обозначити вот эту всю ситуацию, сказати, що начальник, он не имеет права говорить что-то мэру, поэтому как бы он знает, но он ничего не мог сказать. Может, вы повлияете, там, СБУ, полиция, там, департаменты, потому что... Сколько часу прошло, сколько людей можно было... Ну, то есть, знаете, какой очаг заражения может сейчас быть на самом деле? То есть, это статья... На самом деле, за очагом заражения наблюдает лабораторная служба. Ну, у вас все, как знаете, есть, как... Да, у меня есть такой ответ. Ну, у вас просто один ответ, лабораторная служба и все, конечно. Да? Конечно. У нас нету врачей лабораторної служби, у нас нету відповідальних. Давайте я вам по-іншому форматую, так? Угу. Наприклад, не дай Бог, це припущення. Я не кажу, що там. Але ваш підлеглий, так, або вище керівництво, не мер. Угу. Так? Є підозра про те, що він контактував з захворюваним, якого підтвердився позитив, так? Ви відреагуєте як представник влади, як цілий керівник, виконуючий обов'язки керівника управління охорони здоров'я в місті Чернівці, щоб убезпечити всіх інших громадян від цієї людини, яка контактувала. Отак, можна? Можна. Управління охорони здоров'я, це лабораторний центр. Чи Олексій Павлович звертався, чи отримував результати, чи є вони на руках. Тобто, знову я ж посилаюся, як посадова особа, є якісь норми, які забороняють мені коментувати дану інформацію з приводу людей. Я поняв. Скажіть, будь ласка, виділили 30 мільйонів на забезпечення по коронавірусному? 24. І там ще це додаткові видатки на... Повинні були закупитися апарати ШВІ. Ви сказали ж на сесії тоді, що вони будуть аж приблизно в червні. Хоча депутати сказали, Михайло Іринович сказали, що є можливість їх закупити раніше. Ви щось робили для цього, щоб закупити раніше апарати? Ну, всі кошти, так, всі кошти. Міська лікарня номер 1 має 10 апаратів. Поки що на апаратах на сьогоднішній день знаходиться 2 осіб. Що стосується закупівель, кожен керівник
проводить закупівлі самостійно. Це окрема юридична особа. Що стосується міської лікарні номер 1, враховуючи, що там керівник, як ви сказали, ви вже знаєте, це знаходиться на лікарняному, це питання вирішується нашим управлінням. Вона працює і він працює дистанційно. Тобто закупки проводяться, але ви знаєте ситуацію з постачанням апаратури, масок, взагалі загальнодержавно. Можна я прокоментую дану ситуацію, взагалі, що от зараз відбувається. Тобто на сесії міської ради було прийнято рішення щодо виділення коштів якраз на закупівлю як і апаратів, так і іншого оснащення медичного. Іншого оснащення так. Вже поступає, тому що можна я закінчу. На сесії міської ради ми говорили про те, що ми кожен день висвітлюємо апаратуру, медичні засоби окремо, які закуплені за кошти міської ради і окремо за сприянням волонтерів. Я хочу всім подякувати, користуючись нагодою, хто долучився. Незалежно від партії, незалежно від того, чи є це члени виконкому, секретарі, допомагають, підключаються всі. Тому я, як медик, яка очолювала галузь, хочу вас завірити, що все можливо ми робимо. Закупки проводяться, деякі апарати, які вже замовлені, якимось чином угоди можуть бути розірвані, тому що ми знаємо, що деякі апарати купляються за налічку. Це, я кажу правду. Стоп, за налічку в больницях покупають апарати ШВЛ? Ні, купляються у людей, які пропонують їх на закупівлю. А скажіть, міські поліклініки, міські поліклініки, лікарі одягнуті всім? Повністю. Ви можете зараз йти в любу поліклініку, центр ПМСД. Центр ПМСД. У нас 7 лікувальних закладів, які надають первинну медичну допомогу. Одне питання. Так. У них окуляри є у всіх на кожного лікаря? На кожного лікаря не мають бути окуляри. Тобто, а як вам мають бути? Вони... А скільки окулярів надається на одну поліклініку? Це постійно міняється. У нас є запити. Ви знаєте, що в поліклініці третій і в інших надали одні окуляри? Уже як три ця інформація дні. Мені невідома. А у нас відомо від лікарів, що ні, одні окуляри, одні окуляри надали. Ну, зараз, от буде дзвінок прямо при нас, щоб ми розуміли. Звичайно, буде відповідь, ми розуміємо, яка. Ми просто те, що ні, ми говоримо від персоналу. Поки ви телефонуєте в першій поліклініці у сімейних лікарів, так вони напередодні, у них навіть не було одноразових шапочок. В першій поліклініці так. У нас немає сімейних лікарів. У нас є лікарі-терапевти. Терапевти. У них не було, але вони на передовій. Вони на передовій. Коли у них не було засобів заходу? Три тижні тому у лікарі первинки ще не було сформовані бригади. Да, поки я телефоную, дозвольте я потелефоную. Так, ви телефонуєте, я вам скажу швиденько про те, що відбувалося на сесії міської ради. Дійсно, кошти були виділені. Так? І один із депутатів запропонував пришвидшений... процедуру закупівлі. Так, тобто в нього є вихід, це той же Яринич. Да. Є вихід безпосередній, що за 7 днів можна придбати апарати ШВЛ. Mm-hmm. Але пішли іншим шляхом, і тобто закупівлю цих апаратів буде здійснено десь аж в червні, якщо не помиляюся. Я прокоментую цю ситуацію, я саме на цій виступала. До мене підійшов пан Яринич, ми безпосередньо зв'язалися з лікарем міської лікарні номер 1. Він консультує, він лікар-реаніматолог Білов Дмитро. Ми показали йому разом з паном Яриничем прайс. Ці апарати, вони не є якісними і не можуть закуплятися. Так. Так, і вони не можуть бути закуплятися нашою лікарнею, оскільки для лікування ковідних хворих потрібно спеціальні апарати, які не рвуть легені. Тобто це було погоджено. Ми разом в трьох ми разом на гучному зв'язку, пан Яринич, пан Білус і пан. І я, вибачте, це питання вирішили. Тобто, мається на увазі, тобто Яриниш те, що пропонував, воно не відповідає стандартам, так? Так. Тоді чому вже це вже потрібно було порушити справу проти нього, що він якийсь апарат? Ні, ну чому? Я дуже вдячна пану Яриничу, тому що всі ми не фахівці. І той, хто ж пропонує, ми завжди на контакті, ми зв'язуємося, ми з'ясовуємо, щоб це було якісно і нормально, щоб лікарі працювали. Він же ж фахівець? Він фахівець, ну, так. А як він міг пропонувати, тоді не перевірити? Дихальна апаратура. Ви можете з того питання спитати у пана Яриніча теж. Я думаю, він... Скажіть, будь ласка, щоб я ще розумів, на сьогоднішній день... Сейчас. На
сегодняшний день сколько официально зарегистрировано случаев коронавируса в городе Черновцы? Официально. Володя, информацию, знову ж таки, наш Юрий Олександрович. Голову Владимировна вам даю. Алло. Добрий день. А скажіть, будь ласка, як у вас з засобами індивідуального захисту зараз? Так. А що у вас окуляри одні на всю поліклініку? Тут журналісти питають. Окуляри. За 150 окулярів. Ви їдете можна в поліклініку і перевіряєте, будь ласка, ці дані. Добре. Ні, ну все. Скажіть, а поясніть цю ситуацію з першою поліклінікою, що ви маєте на увазі, не були 2 тижні назад, тож коли була епідемія. Епідемія ви казали, були 3 тижні. Ну, 2-3 тижні. 3 тижні назад не було навіть шапочки. Медики навіть скинували, показували, в чому не одягнуті. У нас є куча фотографій. Будь ласка, з якої поліклініки є фотографії? Я не буду вам показувати медиків. Медики, значить, будь ласка, якщо у вас є підтвердження, якщо у вас є заяви з міських поліклінік, я не кажу про регіони області. Я не за район. Я кажу, ми стикнулися вчора з ситуацією досить цікавою, де лікарі хотіли говорити. Але відразу тиск на них пішов. Хто? І погрози пішли. Багато обласного підпорядкування. Лікарям навіть пограв, що вони настільки... Що на місцевому рівні і на обласному, я думаю, що там... Лікарям, вам має бути відомо, і ви можете спитати, як працює управління в цьому режимі. З кожними лікарями ви можете до кожного... Я не боюсь цього. Ви можете підійти до кожного лікаря, поліклініки, і спитати, як працює управління наше, яким чином ми забезпечуємо. Давайте зробимо по-другому. От ви як начальник управління. Можете сказати, я не начальник, я виконую. Виконуючий обов'язки управління. Можете сказати всім медикам Черновцов, якщо у них буде проблема і якісь непонятні гонення, або у них їх будуть заставляти покупати маски, все що угодно, вони можуть об этом сказати лично вам? Офіційно я прошу всіх медиків первинної ланки, вторинної, особливо лікарів, які працюють в напруженому режимі в нашій міській лікарні, я прошу інформувати негайно про відсутність засобів індивідуального захисту. Не боятися, говорити відкрито і інформувати всі засоби інформації. Якщо до вас звертаються журналісти, я дуже прошу бути відкритими і казати відкриту інформацію. Дякую. Можна на останніх я ще запитаю? Останній вопрос. Вибачте, я бачу. Але скажіть, будь ласка, ви володієте інформацією, що відбувся конкурс на заміщення вакантної посади саме керуючого управління охорони здоров'я міста Чернівці, який виграв конкурс? І я запитую знову, чи керуєте ви володієте інформацією? Я володію, так. І чому його не допустили щодо своїх виконання обов'язків? Я знаю, такий що... зараз важкий період, коли ви бачите, захворюваність зростає, і ця людина безпосередньо мала би право підпису, все, відповідати повністю за медицину в місті Чернівці. Я думаю, що він би не допустив цього, щоб мер, який контактував з людиною, щоб виходив на роботу і щоб він самоізолювався. От можете останнє прокоментувати? Дякую дуже за запитання. Так, це відома інформація, вона була оголошена і на сесії міської ради. Я просто знаю начальник управління охорони здоров'я, який попередньо очолював нашу галузь, він зараз знаходиться в судових процесах. Я не розумію, в принципі, юридичних моментів, тонкощів цього процесу, але я думаю, що це пов'язано з цим. Це політичне якесь замовлення. Ні, ну тут вже виконуючий обов'язки не може знати. Він не говорить, але конкурс відбувся, є переможець. А ви бачили, а є фамілія його? Все. Фамілію не пам'ятаю. Я не буду стільки. Все, працюєте, працюєте. До побачення. Дякую. Дякую. Я вибачаюсь.